Марк Ян Мельник захищатиме честь команди з надвірної. 10-річний спортсмен каже, що хвилюється, але сподівається на призове місце. Дзюдо займається вже 5 років. Їхав в Тернопіль 2 рази. Був один раз чемпіоном, а другий раз 5-те місце зайняв. Ще я був багато разів у Франківську, був в Калуші, в Ямниці був і багато був разів в себе в надвірні. А от 14-річний спортсмен з Сербії Лазар Сикицький майже не хвилюється. Розповідає, що має нагороди з різних чемпіонатів та змагань у Сербії, а також у Боснії. На цьому турнірі перший раз. Він сподівається, що все буде добре, так трошки мали перерву у тренуванні, бо школа закінчилася, але сподівається, що все буде як правильно. Команду Сербії тренують брати-близнюки Горан та Володимир Рахмани. Цьогоріч на килим вийдуть 2 спортсмени. Сербські дзюдоїсти вже виборювали 2-3 місця цього турніру, тепер сподіваються на першість. Ми тільки одна іноземна команда, яка участвувала на кожному турнірі, на призі Романа Гонцюка, то і було і нагороди. Було і других, третіх місцях. Поки що перших місцях не було, надіємося, може сьогодні буде. Ми більше знаємо там у Сербії, які суперники, через це і приїхали, щоб досвід обмінювати і щоб було як повинно бути, що якісь нагороди і або призові місця зайняли. Участь у турнірі візьмуть також 7 спортсменів з Молдови. За словами тренера команди Юлія П'ятковського, дзюдоїсти нещодавно повернулись з європейських ігор, які відбулись у Мінську. Додому привезли 2 медалі, одна з яких срібна. У Франківську також розраховують на призові місця. Ми участвували на цьому турнірі, участвували в надворні, коли проводили. Ми брали участь в цьому турнірі, коли його в надвірні проводили. Теж цікавий турнір, дуже гарно підготовлений. Тут відчувається атмосфера інша. Хочу сказати, що більше країн бере участь. Я думаю, що буде дуже цікавий турнір на честь сильного, прекрасного спортсмена Романа Гонтюка. Такий, як Роман Гонтюк. Перший міжнародний турнір з дзюдо на призи Романа Гонтюка провели у 2005 році в Надвірній. Змагання заснували після того, як в 2004 році на 28-х Олімпійських іграх в Афінах спортсмен виборов срібло. За словами заслуженого тренера України Євгенія Боднарука, змагання вперше проводяться в обласному центрі. У 2004-му Гонтюк став срібним призером Олімпійських ігр, і 2005-2006 ми декілька років підряд, десь 4 роки підряд ми проводили турнір на призи Романа Гонтюка. Потім війна, і ми довгий час не могли ніяк запросити команди іноземні, а хотілося б, щоб іноземці приїжджали і подивилися, як живуть на Україні, що взагалі, що це таке Україна, щоб вони трошки знайомилися з нашими людьми, з нашою місцевістю, з нашими традиціями. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.